Добрий день, десятикласники! Це урок української мови. З вами традиційно я, Анастасія Онаті. Сьогодні нам випала нагода поговорити про складні випадки відмінювання іменників. Ця тема надзвичайно багатогранна, адже ви пам'ятаєте, що іменники поділяємо на 4 відміни, перші 2 з яких ще й мають тверду, м'яку і мішану групи. У кожної відміни, групи, числа є своя парадигма відмінювання. Типові закінчення, інколи паралельні форми, винятки. Усе це, на жаль, просто неможливо вивчити в межах одного уроку. Тому сьогодні пропоную зосередитися на найскладніших, на мою думку, випадках. А щоб ви легко могли знайти інформацію з тих тем, які ми не обговорюватимемо, у конспекті до уроку я підготувала для вас невеликий дороговказ, який допоможе зорієнтуватися з тим, на яких уроках ми вже торкалися тих чи тих тем. Пропоную нашу зустріч побудувати так. На екрані з'являтиметься типове тестове завдання. Ви поставите відео на паузу, виконаєте його, а потім прослухайте мої коментарі і запишете основне у свій конспект. Готові? Перше завдання. Оберіть рядок, у якому немає помилок у закінченнях іменників родового відмінка множини. А. Бур – бурі. Воєн – війни, губів – губи. Б. Легень – легені, ігор – ігри, сукнів – сукні. В. Війн – війни, губ – губи, ніздр – ніздрі. Г. Статей – статті, гривень – гривні, сім'їв – сім'ї. Як можна помітити, цей тест охоплює іменники першої відміни множини. Інколи такі слова мають паралельні форми. Це збиває. Перевіримо. Помилок немає у варіанті А – бур, воєн, губів. Звернімо увагу на інші рядки. У варіанті Б помилкою є іменник сукнів. Від іменника сукні правильно утворити родовий відмінок множини так. Чого немає? Суконь. У варіанті В – помилка ніздрі. Правильно – ніздрів. У варіанті Г – помилка сім'їв. Правильно – сімей. Іменники першої відміни можуть мати в родовому відмінку множини такі закінчення. Нульове – більшість іменників, бур, ігор, гривень. Звертаю вашу увагу на паралельні форми. Воєн і війн, сосон і сосен, мам і мамів, баб і бабів, губ і губів, легень і легенів, лук і луків. Це означає, що можна сказати і бальзам для губ, і бальзам для губів. Обстеження легень і обстеження легенів. Клуб молодих мам і клуб молодих мамів. Епізод зоряних воєн і епізод зоряних війн. Хоч деякі з форм і можуть бути для вас незвичними, вони правильні. Також у родовому відмінку множини першої відміни деякі іменники мають закінчення ів – ніздрів, суддів, гайдамаків або ей – мишей, свиней, сімей, статей, попадей. Вони трапляються рідше. Зверніть увагу, що в іменнику статей у формі родового множини подвоєння не буде. Це слово часто трапляється в тестах. Розгляньмо ще одне завдання. Оберіть рядок, у якому немає помилок у закінченнях іменників родового відмінка множини. А. Грамів – грами, партизанів – партизани, апельсинів – апельсини. Б. Грузин – грузини, болгар – болгари, галичан – галичани. В. Облич – обличчя, узбереж – узбережжя, роздоріж – роздоріжжя. Г. Вух – вуха, плечей – плечі, громадянів, громадяни. Щоб виконати цей тест, нам потрібно звернути увагу на те, як правильно визначити закінчення в родовому відмінку множини другої відміни. Можливі 2 варіанти – нульове закінчення або ів-їв. Нульове закінчення мають здебільшого іменники середнього роду – облич, узбереж, роздоріж, вух, пліч – і плечей, до речі, також правильно, це паралельні форми. Тепер звернімо увагу на 2 слова. Болгари – болгар, але грузини –
грузинів. У чому ж відмінність? Здавалося б, дуже схожі випадки. Щоб визначити закінчення в родовому множини «ів» чи «нульове», нам потрібно скористатися алгоритмом. Йдеться про перевірку іменників із суфіксом «ин» в називному відмінку «однини». Ставимо запитання. Чи зберігатиме іменник суфікс «ин» у називному відмінку множини? Якщо відповідь так, то в родовому відмінку множини буде закінчення «ів». Якщо ні, то закінчення буде нульовим. Перевіримо слово «громадянин». Чи зберігаємо суфікс «ин» у називному множини? Ні. Громадянин – громадяни. Суфікс «ин» випадає, адже ми не утворюємо форми громадянини. Тому закінчення буде нульовим. Натомість грузин – грузини. Суфікс «ин» не випадає, тому закінчення буде «ів» – грузинів. Закінчення «ів» також мають назви деяких одиниць вимірювання – грамів, кілограмів, вольтів тощо. Та овочів і фруктів – апельсинів, мандаринів, помідорів, баклажанів. Нарешті повернімося до тесту. Безпомилковим буде варіант А – грамів, партизанів, апельсинів. У варіанті Б – помилка в слові «грузин». Правильно, грузинів, кого чого, адже «ин» не випадає у множині. У варіанті В – помилка роздоріжжів. Правильно, роздоріж – середній рід. У варіанті Г – помилка громадянів. Правильно, громадян, адже «ин» від форми однини «громадянин» у множині ми втрачаємо. Розгляньмо завдання «надавальний відмінок». Оберіть рядок, у якому правильно записано закінчення давального відмінка. А. Керівникові Сергієві Миколайовичу. Б. Менеджерові Остапові Сергійовичу. В. Директору Василеві Олександровичу. Г. Заступнику Андрію Степановичу. На перший погляд усі відповіді здаються нам коректними. І частково це правда. Адже якщо аналізувати ізольовано кожне зі слів, подане у варіантах, то вони і справді матимуть коректну форму давального відмінка однини – керівникові, менеджерові, директору, заступнику тощо. Проте якщо маємо таку ситуацію, за якої поруч опиняються кілька іменників другої відміни чоловічого роду в давальному відмінку, то ми повинні чергувати закінчення задля милозвучності. Наприклад, «ові» – «у» або «у» – «єві». Не «керівнику» – «Сергію», щоб поруч не було однакових закінчень «у» – «керівнику» – «Сергію» – «у». А керівникові – Сергію. Ові – у. Або керівнику – Сергієві. Повернімося до тесту. Якщо аналізувати милозвучність, то можна легко визначити, що правильно обрано закінчення у варіанті В – директору Василеві Олександровичу. У – Еві – у. В усіх інших варіантах однакові закінчення стоять поруч, а це зовсім не милозвучно. А зараз розгляньмо завдання про знахідний відмінок. Оберіть правильне твердження. А. Правильною є лише форма «написати лист». Б. Правильною є лише форма «написати листа». В. Правильними є обидві форми «написати лист» і «написати листа». Г. Немає жодної правильної форми. Не забувайте ставити відео на паузу і визначати відповідь самостійно. У знахідному відмінку однини іменники другої відміни чоловічого роду мають таку саму форму, як у родовому – істоти. Запитую кого що – брата, немає кого чого – брата. Або називному – не істоти. Знайти кого що – портрет, хто що – портрет. Проте є й паралельні форми. Зверніть увагу. Написав лист і листа, купив ніж і ножа, посадив дуб і дуба, поранив палець і пальця, взяв олівець і олівця, поставив стілець і стільця, дав карбованець і карбованця.
Також паралельні форми мають іменники, що позначають назви тварин. Знайти коней і коні, пасти каченят, каченята тощо. Отже, у нашому завданні правильним є варіант В – написати лист і написати листа. Обидві форми є коректними. А зараз завдання на орудний відмінок. Увага на екран! У якому рядку не всі форми орудного відмінка є правильними? А. Сльозами – слізьми, гостями – гістьми. Б. Конями – кіньми, воротами – ворітьми. В. Дверима – дверми, санями – саньми. Г. Штанами – штаньми, очима – очами. Аби виконати таке завдання, ми повинні знати, що іменники першої, другої, третьої відмін в орудному відмінку можуть мати паралельні форми. Їх треба запам'ятати. У варіантах А, Б та В наведені лише правильні паралельні форми. Запам'ятайте їх. А от у відповіді Г є помилка. Іменник «очі» в орудному відмінку має лише один варіант – «очима», так само «плечима». Форми «очами» та «плечами» ненормативні. Насамкінець звернімо увагу на місцевий відмінок. Спробуйте виконати завдання. Оберіть рядок, у якому є помилка у закінченні місцевого відмінка. А. Подруга радить узяти екскурсію по містам Західного Китаю. Б. Зачаровує, коли ранкове весняне сонце розливає промені по сонних полях. В. На твоїх штанях авторський принт. Г. Лазити по деревах – заняття, що гартує характер дитини. Виокремимо з речень місцевий відмінок множини. По містам, по полях, на штанях і по деревах. Ви могли помітити, що в більшості варіантів маємо закінчення «ах-ях». І це правильно. Натомість ненормативним буде закінчення «ам», тому в першому реченні є помилка. Має бути «по містах», а не «по містам». Це все, про що я хотіла розповісти вам сьогодні. Ця тема складна, тому обов'язково ретельно опрацюйте конспект. У ньому також ви знайдете деякі моменти, про які ми не говорили під час уроку, тож зазирніть на платформу. Також не забувайте про тренувальні завдання. Скоро побачимося!